Різдво хочеться, щоб різдвяне диво було якби у кожній сім'ї, у кожної дитини в таке свято. Тому думаю, що невеличкий такий внесок буде незайвим. Хмельничанин Юрій – один із тих, хто долучився до збору смаколиків для дітей Миколаївщини, що відбувся в рамках волонтерського проєкту «Діти фронту». Ганна Маєвська з благодійного фонду «Волонтери Поділля» так розповідає про захід. У 2015 році у нас був досвід спілкування з дітками в деокупованих територіях. Направду, це дуже емоційно, дуже важко. Ми довго зважувалися на цей крок, чи зможемо ми це зробити, адже це потребує великого людського ресурсу. Ми запускаємо цей проєкт для того, щоб в майбутньому допомагати діткам деокупованих територій Півдня та Сходу. Пакунок з солодощами і фруктами підготувала для дітей Миколаївщини Катерина з Харкова, яка нині мешкає в Хмельницькому. Каже, для неї це особисте. Бо знаємо, що таке прифронтове місто. Обирали, що діти люблять. Разом із дорослими смаколики несли діти. Серед них 5-річний Михайло. Придають діткам смаколики. Директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль принесла гроші від колективу. Часу у нас придбувати смаколики не було, тому ми вирішили долучитися трошки грошима. Валентина Гесаль каже, колективом волонтерять від березня минулого року. Щомісяця ми здаємо одноденний заробіток. Ну, це справа добровільна, але здають практично всі. У мене на даний час 30 працівників мого центру мають рідних, які на передовій, тому ми намагаємося і їм допомогти, хто ж як не ми. Долучаємося до різноманітних акцій і до Миколая, і іншим благодійним фондам трошки допомагаємо, волонтерам. Супроводжуватиме солодкий вантаж волонтерка Івана Черніцька. Я до цього не брала участі ні в яких виїздах, хоча дуже сильно хотіла. От мене нікуди не брали, в мене двоє дітей, але зараз маю змогу, хочу, маю бажання, і я поїду, і все буде добре. Бо ми з України. Івана Черніцька каже, солодкі пакунки готують для понад 700 маленьких жителів селища міського типу Березнегувате та прилеглих сіл, куди раніше волонтерам було важко дістатися. Пробути на Миколаївщині Івана планує кілька днів. Я планую не тільки, щоб це була гуманітарна поїздка, а щоб це була поїздка, яка подарує дітям все моє тепло, яке я маю, і зігріє кожне їхнє сердечко. Це буде не просто поїхали, залишили пакунки і назад, а ми будемо з ними разом залучені до різдвяного дійства і будемо допомагати їм всім, чим можемо. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.